сестри. Він достойний. Хористи, дуже дякуємо. Сьогодні по-особливому ви співаєте. Дійсно, така хвала Господу подобає. Так щиро, від серця. Він достойний. І кожне серце хай прославить Господа. Бог чекає цієї хвали від кожного. І коли ми збираємося, щоб почути слово від Бога і щоб його прославити. Бог каже, я потішу в домі молитви. А далі каже, і цілопалення ваші, і жертви ваші, вони до вподоби мені. Богу подобає хвала. Давайте більше славити Господа. Хай Бог допоможе. Ми сьогодні чули вже багато слова, і пророче було слово. Біблія каже, послухаю. Він чоловік каже, я послухаю, що скаже Бог. І таке слово, так коротенько нагадаю, відкрийте уста і прославте Господа. Ви знаєте, Бог чекає нашої хвали і хоче більше слави. Тому Дух Святий сьогодні побуджує, нагадує, прославте Господа. Я дивлюсь на серце, і мені потрібна щирість, іскреність потрібна. Богу не треба фальш, не треба лукавства. Він хоче щире серце. І каже, чому ваші уста закриті? Чому уста закриті? Кожний собі задайте. Невже я щось не дарував для вас? Чи я не дав життя і потрібне для життя? Бог все нам дав, його сильна рука все нам дала. А як ви мене шукаєте? Каже, і слово мого від мене, як ви шукаєте? Про молитовні кімнати було сказано. Яка твоя молитовна кімната? Наскільки ми шукаємо Боже лице? Взищіть Господа, бо час тепер Божої милості. Слава Господу, що час милості, не час суду, а час милості. Також було нагадано, що слово Господнє є вірне. Вначалі було слово, і слово було Бог. По слову Господа буря утихає, було сказано. Сказав Господь, і буря утихла. По слову Господа і чудеса совершаються. Слава Ісусу! Але зразу Господь переводить і каже, а ви свої слова провірте. Боже слово, воно так і амінь. І ми чули багато про слово. Але Бог каже, а свої слова провір. І досить часто наші гарні слова, каже, ваші красиві слова, але вони з ділом розходяться. І ці слова зовсім не мають сили. Зовсім. І люди, які слухають, кажуть, там ми ці красиві слова вже слухали. Говорять люди, вони їх не виконують, так не поступають. І це просто слова. Не слова лі ето ми чули. А Бог хоче, щоб наше слово підтверджувалося ділом. І тому було сказано, я хочу, щоб ви були в силі Святого Духа. Коли людина в силі Святого Духа, близько з Господом, то завжди, каже, будете говорити, і навіть будуть колібатися, всяка нечистота буде колібатися. Та лукавий від того тремтить. Хай Бог поможе сповнити сили Духа Святого і говорити слова, які буде давати Господь. Я хочу, щоб слово було вірно, каже Господь. І візьміть меч мой. А що є мечом? Слово Боже. Візьміть це слово Боже. І ваше слово буде теж підтверджуватися Божою силою. Написано, що слова апостолів, їхні проповіді завжди супроводжувалися знаменнями і чудесами. Бо вони стояли в правді Божій, і вони говорили так, і так поступали. По правді жизнь, було сказано, по правді, і слово ваше буде мати силу. І тоді слово Боже буде мати силу. Треба життя поправити. Текст Божого слова на закінчення зібрання Євангелія Марка – із 5 розділу і 21 вірш. Відома історія. Коли переплив Ісус човном на той бік, до нього зібралось багато народу, і він був над морем. Приходить один з старших синагоги на ім'я Іаїр. Як побачив його, падає до ніг його і дуже благає, говорить, «Дочка моя помирає, прийди, поклади свої руки на неї, щоб вона видужила і жила». Одна єдина дочка помирає, біда велика. І пішов він з ним. І за ним ішов великий натовп і тиснувся до нього. І жінка одна, яка 12 років хворою на кровотечу була, мала чимало натерпілася від багатьох лікарів, витратила все своє добро, нам це знайоме, все витратила, що мали продати, продали, але, написано, ніякої помочі не мала. І прийшли ще до гіршого стану. Так буває, правда? Лікуємося, все віддаємо, а здоров'я немає і ще до гіршого стану приходять. І як почула вона про Ісуса,
Прийшло слово про Ісуса, вона почула про Ісуса, підійшла через натовп ззаду і торкнулася до краю одежі Його. Бо вона казала про себе, коли я тільки доторкнусь хоча до одежі Його, я одужаю. І висохло хвилі тої джерело кровотечі, тілом відчула вона, що видужала від своєї недуги. В ту мить Ісус почув собі, що з нього сила вийшла. І він до народу звернувся і запитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні, ти бачиш, що тебе тисне народ, а ти питаєшся, хто торкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, яка це зробила. Жінка злякалась, затрусилася, страх прийшов, бо знала, що сталося їй, і підійшла, і впала нисьма перед ним, і всю правду розповіла, все розказала. І він сказав їй, віра твоя, дочко, тебе спасла. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Слава Ісусу Христу! Останні слова, нехай вони залишаться в нашій пам'яті. Іди, дочко, віра твоя тебе спасла. Іди з миром. Відома історія, ми стільки проповідей чули на цю історію, три важливих думки. Друзі, перше. Сьогодні так багато людей хворіє, так багато. І хвороба прогресує по цілому світу. Ми ніколи не думали, що так може весь світ одночасно і стільки хворих людей. І така тривожна інформація, скільки за сутки помирає людей, помирає від хвороб. Коли Христос був на землі, так само було багато хворих людей. Це велика проблема, велика проблема. Як хочеться кожному хворому почути те слово, яке Ісус сказав тої жінки. «Іди з миром, будь здоровий, віра твоя тебе спасла». І жінка пішла здоровою. Ми молимося про дітей, про рідних, про близьких. Хтось в лікарні, хтось в реанімації, задихаються, нема чим дихати. Як хочеться, щоб почути слово. Ви молили за нього? Він вже здоровий. Ваша віра, вона принесла плід. Хай Господь так допоможе. І я бажаю, щоб Господь допоміг, щоб всі, хто молиться про хворих або за інші проблеми, щоб почули відповідь. Іди з миром. Не переживай. Я прийняв твоє бажання. Отже, до чого я йду? Перша думка. В Ісуса Христа, як він був зайнятий на землі, дуже зайнятий, і вночі в нього не було часу, він часто ночі в молитвах проводив, і в день зранку до вечора люди, але він знайшов час для жінки, правда? Знайшов? В нього є час для тебе особисто, брате, сестро, який би не був зайнятий Господь, до нього весь світ сьогодні звертається, люди всіх країн, і всі до одного Ісуса, бо іншого імені немає. Але уявіть собі, хто я такий? Хто ми такі? Але для нас в Бога є час. В нього є час. Ісус спішить до Іаїра, поважна людина, начальник синагоги. І така людина попросила, прийди, дочка помирає, Ісус направився, спішить, щоб встигнути, і раптом він зупиняється. Ісус, чому ти зупинився? Жінка, яка має проблему. Ну не звертай уваги на ту жінку, в тебе чекає поважна людина. Можливо, люди так би поступили, але не Ісус. В нього нема лицеприятія. Любить всіх людей. І тих, що поважні в місті, може неповажні, може їх відкидають, але на них увагу звертає Ісус. Алілуя! Це перша думка, запам'ятаємо. Нас любить Господь. І ми всі є для нього не просто цінні, а дуже цінні. Ціна така велика покладена, Ісус заплатив дорогу ціну. Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! І Він має час для тебе. Іди до Нього. Прийди такий, як є. Він прийме. Він вділить час. І Він чекає. Ми чули, де твоя молитовна кімната? Я чекаю на тебе. Прийди до мене. Відкрий серце своє. А я почую. А я прийму тебе. І я тобі допоможу. Слава Ісусу Христу! Друга думка. Буду поспішати. Час вже нас швидко біжить. Правильне рішення, яке прийняла жінка. Ви знаєте, в такій ситуації, коли приходять проблеми, як важливо прийняти правильне рішення. Порою люди приймають неправильне рішення. Получили вердикт лікарів,
Сказали, все, тобі ніхто не допоможе. Виписують, іди додому помирати. І люди з тим погоджені. Ну, що так сказали лікарі. Була в Києві, там консультували за кордоном. Мені нічого не допоможе, в мене смертельна хвороба, я буду помирати. Все. Просто погодитися і все. І я погодився, і на цьому чекаю просто смерті і все. Прийшла проблема в життя. І так само, хтось каже, тобі ніхто не поможе. Ти часу дармо не трать, ні до кого не звертайся, тобі ніхто не поможе. І все, опускаються, і що вже буде? І так, за течією, що вже буде? Ну, що Бог дасть, те й буде. Знаєте, за течією пливуть мертві риби. Я думаю, ви знаєте, правда? Жива риба ніколи за течією плисти не буде. Вона завжди пливе проти течії. Проти течії. Проти всіх недобрих думок є одне правильне рішення, яка б не була б ситуація. Іди до Ісуса. Ми чули, жінка почула слово. Хтось їй сказав про Ісуса. До цього вона витратила всі свої кошти, які мала, всі свої матеріальні средства, що було, все віддала на лікарів. Але здоров'я погіршилося. Написано, прийшла до гіршого стану. Ніхто не допоміг. Із людей ніхто не поміг. Але вона приймає правильне рішення. Почувши слово, я піду до Ісуса. Можна було погодитись, все, грошей немає, а хто мене без грошей прийме? Так і сьогодні є. А куди я піду? Грошей нема, я не маю за що платити. Люди сказали, не поможуть, все, опустив руки і все. Друже, іди до Ісуса, сьогодні прийми правильне рішення. Я свою біль, свою проблему розкажу Ісусу Христу. Є гарна пісня «Все скажи Ісусу». Все, що є в тебе, скажи йому. Він той, який прийме. І каже, того, хто приходить до мене, я не віджену геть. Я не віджену. Я прийму його. Я прийму. Пам'ятаєте, яке правильне рішення прийняв блудний син. Ця пристав для нас. Він міг би далі оставатися біля того свинячого корита, їсти ті свині рожки і все. Але одного разу до нього прийшла думка. Я встану і я піду. Куди ти підеш? А я до батька піду. Друга думка, батько ж не прийме. Ти ж забрав свій маєток, свою частину. Ти ж пішов від батька сам, він ж тебе не виганяв. Він не прийме тебе. Але я піду, я впаду йому в ноги. Я краще буду слугою в домі батька, ніж тут. Там найомники, вони мали стільки їжі, а я сьогодні, я пропадаю. Я встану і я піду. І ми знаємо цю історію. А батько вже чекав. Він тільки робить кроки, ось дім мій, батьківський дім, а батько на дорозі. Чому ти, батько, вийшов? А він сина чекає, який прийняв правильне рішення. Я повернуся в дім батька, я хочу додому. В домі отця є щастя, в домі отця покой, в домі отця отрада. Ето твій дом родной. Алілуя. Це дім, куди можна завжди прийти і вранці, і в обід, і ввечері. Завжди можна повертатись в будь-який час. І коли приходиш пізно, а світло горить. Хтось не спить. Тебе чекають. Батько чекає. Алілуя. Хай Господь поможе приймати правильне рішення. Гарну пораду дали Іову. Зближся з ним. Наближся до нього. Прийди до нього. І будеш мати спокій. А через це прийде до тебе добро. Прийде добро і прийде для тебе зцілення твоєї душі, прийде зцілення твого тіла і прийде допомога на твою проблему, яка прийшла в твоє життя. А проблем дуже багато. І, здається, вже далі повинно бути менше проблем, а їх збільшується. Так багато проблем, різні проблеми, але все неси до Ісуса. Прийми правильне рішення. Ця жінка прийняла правильне рішення. І третя думка – про віру хочу сказати. Ви знаєте, Ісус так зауважив, іди з миром, будь здоровою, а далі каже, віра твоя тебе спасла. Друзі, в чому особливість була віри тої жінки? Знаєте, є віра, яка мертва. Вона ніякої користі не приносить. Віра без діл є мертва. Але є жива і діюча віра, яка потрібна всім нам. Без такої віри Богові догодити неможливо. І що ця віра зробила в жінці? Віра, яка прийшла від слухання, вона почула про Ісуса.
Друзі, інша інформація віри не збудує, а тільки слово про Ісуса, слово про Господа. Воно зміцняє нашу віру. Чому брати звертають увагу, і ми завжди нагадуємо, полюбіть Боже Слово, читайте Боже Слово. Від цього віра буде міцніти. І найперша особливість тої віри жінки, вона кличе до перемін. Не залишатись таким, як є. Можна погодитись з тим, готуватись до смерті, я скоро помру, попрощатись з всіма, заповіти позалишати і все. А можна з тим не зміритися, маючи віру, ні. Я ще буду жити, я ще буду працювати, я ще буду дітям своїм служити, я буду для сім'ї служити, я піду до Ісуса, Він мені допоможе. І коли ми приходять проблеми, і ми не погоджуємося з тим, що нам говорять, а ми кажемо, я до Ісуса піду, а що Він скаже? Мені дуже важливо слово від Господа, я хочу від Нього. Віра жива, вона найперше кличе до перемін. Я не хочу таким залишатися. Блудний син, я не хочу залишатися біля того корита. Я не хочу жити в тій нечистоті, в тій, в тому болоті і грязі. Я встану і я піду. І віра кличе іти до перемін, міняти щось в своєму житті. Можна погодитись, опустити руки, а можна щось робити. Можна щось робити, можна прикладати зусилля. І нам потрібно зусилля прикладати. Нікого Бог насильно спасати не буде. Нікого Бог оздоровляти насильно не буде. От я не хочу, лежу собі, а мене Бог взяв і зцілив. Просіть, і буде вам дано. Просіть. Переміни потрібні, переміни потрібні. І ця віра, вона рухає нас. Віра чотирьох людей, які несли розслабленого, і вони приносять, а тут ціла хата людей. І вже немає, як той дім пройти. І що робити? Але ж віра то є. І віра рухає, щось заставляє робити. І навіть таке, що, можливо, я б до такого не додумався. А вони стелю розбирають. Це віра спонукала розібрати стелю і прямо до Ісуса, а Він в центрі. І до Нього опускають хворого чоловіка. І Біблія зауважує для мене і для тебе, для нас. Каже, Ісус, відя віру їх. Віру побачив. Ця віра настільки, що не просто несли його, і це не було просто, але і принесли до Ісуса. Слава Ісусу Христу! Друзі, хочеться, щоб наша віра так само кожного з нас спонукала щось робити. Молоді люди, юнаки, дівчата, не залишайтесь в такому стані, як є. Нехай ця віра, яку ви прийняли через слово і від батьків, і в церкві, нехай вона рухає, нехай вона помагає нам іти вперед до Ісуса, до Нього йти і міняти щось в своєму житті, не бути мертвим для Нього. Ісус хоче, щоб ми були живі, щоб ми були живі і могли жити для Нього і служити нашому Господу Ісусу Христу. Хай Бог допоможе. І ця жінка пройшла, ця віра допомогла. Ви думаєте, так просто немічна, хвора жінка? Я думаю, старші люди мене розуміють. І стан, який ми читаємо, в неї був ще гірший після тої хвороби, а тут великий натовп людей. Не раз приїжджають якісь такі браття, які мають якийсь дар, і вони моляться. Як важко пробратись до них, щоб той брат помолився, поклав руку. І ми всі хочемо. І багато людей, і всі, як пробратись через натовп? А там сам Ісус. А там стільки людей, це тисячі людей заходили за Ісусом. Але ця віра пройшла через той весь натовп до самого Ісуса. Алілуя. Я дякую Богу, що є така віра, яка рухає, яка допомагає нам через той натовп сумніву, невір'я, але прориватися до Ісуса Христа. Це дуже, дуже важливо. Віра в Ісуса, друзі, така, в чому друга особливість. Перша, вона рухає нас і дає нам переміни робити в житті. Вона побуджує переміняти щось. Я так не погоджуюся, не хочу того. Я хочу бути здоровою. І жінка ця отримала. Іди, жінко, ти більш не будеш в лікарню йти. Ти вже здорова. Повертайся до сім'ї. Ти будеш для дітей своїх. Мама, ти будеш жінка для чоловіка. Ти будеш жити, служити і славити Господа. Ти вже здорова. Прийшли переміни. Віра не підвела. Друге, віра, вона дає нам надію на милість Божу. Ви знаєте, попри всі закони, віра дає надію на милість. Наш Бог, Він є багатомилостивий Бог. І тільки віра, вона може
вказати на те, що Ісус Христос є милостивий. Я думаю, читаючи Біблію, слово Боже, знаю, ця жінка, маючи таку хворобу, не мала права торкатися Ісуса Христа. По закону вона була нечистою. І торкатися до нього не мала права. Але віра, яка була в неї, просто дала їй надію. А Ісус, може, простить, помилує і допоможе. Він мене помилує. Так само, як той прокажений, він розумів, йому треба було бути в таборі для прокажених. Він не має права бути там, де є суспільство людей здорових, не має права по тому закону. Але він, нарушаючи ці закони, маючи віру, він іде до Ісуса, падає просто перед ним. І якщо ти хочеш, я знаю, ти можеш, ти всесильний Бог. І якщо ти захочеш, ти явиш милість мені, ти можеш мене оздоровити. Ісус каже, я хочу. Будь чистий. Він не осудив його. І він сказав, чому ти прийшов сюди людей заражати? Але він торкається того прокаженого чоловіка і оздоровляє. Сила сходить на ту жінку, яка була нечистою, але оздоровляє її. І вона стає здоровою. Є така пісня, я на милість твою уповаю, спаситель мой Господи. Я думаю, всі ми приходимо до Бога і кажемо, Боже, не по нашим ділам, не так, як ми, Господи, заслужили, не по нашим заслугам. Бо я не знаю, що було б, якби Господь по нашим заслугам з нами, нам віддавав. Що було б нам? Але ми приходимо і просимо, Боже, а Ти по милості, по милості. І віра жива, вона спонукає надію покласти на Господа милуючого. Я так, читаючи про ту Ніневію, і думаю, цар Ніневії, нечистивий цар, нечестя дійшло вже аж до неба, настільки Бог вже не міг дивитися, просто вирішив погубити ту Ніневію, і пророк пророкує, а це слово було від Бога. Це було правдиве слово. 40 днів, і Ніневія має бути зруйнована. Але уявіть собі, цей цар дає наказ людям всім в країні своїй. І навіть скоту не дати їсти. І люди, піст і молитва. На що ти надієшся? Бог сказав, це слово має збутися. Я на милость твою уповаю, спаситель мой, Господи. А може Бог змилується? Да, це правильно, я вірю тим словам. Нінєвія буде зруйнована, але Боже, може ти подивися на тих діток, які не їдять. І уявіть собі, діткам не дати їсти, який це дитячий крик стояв. Як та скотина вся, як вона ричала, як вона хотіла їсти. Але, Боже, подивися на наше смиріння і помилуй нас. Друзі, Бог помилував чи ні? Помилував. Віра, вона кличе і надіятись на милість Божу. Якщо, можливо, всі кажуть, а тебе Бог не почує, та Бог тобі, ти пам'ятаєш своє життя. І починають, як Іову, знаєте, всі з боку друзі, а ти такий, а ти згадай, те робив і те, а дьявол теж принесе все. І, звичайно, яка мені милість? Тільки осуд, тільки смерть. А я буду уповати на милість Господа. Він прощає, милує кожного, хто кається, хто просить помочі. І Господь звертає увагу. І він звернув увагу на ту жінку. І третя особливість цієї віри, ви знаєте, ця віра приведе до самого Ісуса, що можна буде торкнутися. Можна буде торкнутися. Віра жінку повела через той натовп до самого Христа. Сьогодні Ісуса немає в тілі серед нас. Я знаю, якби Він сьогодні прийшов, ми б і за рідних, і самі за себе. Ми всі б до Ісуса, щоб Він нам допоміг. Але сьогодні Ісус перебуває Святим Духом. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому куди нас сьогодні ця віра поведе? Спершу на Голгофу, друзі. Кожному з нас потрібна Голгофа. Тільки туди, щоб ти і я міг очима віри глянути, що за твої і мої гріхи Ісус стікає кров'ю. Ця кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Як багато людей це не вірить, що Ісус помирав за них особисто. Друзі, не тільки за весь світ, а за кожного особисто помирав Син Божий. Він за мене помирав, Він за тебе, за дітей твоїх, за рідних твоїх. Помирав Ісус, і ця кров, кожна капля говорить, за тебе помирає Син Божий, стікає святою кров'ю. І віра покаже тобі рани Христові. І скаже, подивись на рани Його. І слово нагадається, ранами Його ми оздоровились. Алілуя. В ранах Ісуса є зцілення. Ти сьогодні можеш вірою торкнутися самого Ісуса Христа.
Тільки вірою. Ми в тілі не можемо це зробити, а просто в молитві. Боже, я довіряю тобі, я каю в своїх гріхах. Я вірю, що кров твоя мене омиває і очищає. А далі я йду за оздоровленням. Не перше оздоровлення. Пам'ятаєте, тому розслабленому Ісус перше сказав: «Сину мій, тобі гріхи прощаються». А потім вже каже: «Вставай, бери постіль і йди в твій дім». Ось перше прощення гріхів. Перше душу хоче омити. Його ціль – спасти кожну душу, щоб ніхто не загинув. Ми, якщо й отримаємо оздоровлення, Лазар навіть воскресіння отримав, але потім все рівно помер. І люди потім все рівно хворіють, це природньо. Старші люди, це природньо. І ми відходимо в болях, в стражданнях від цієї землі. Але душа наша, Ісус дивиться на твою і мою душу, яку хоче зцілити, щоб ти міг перейти в країну, де немає горя, немає страдань, немає ніякої хвороби, сльози всі, вони будуть стерті рукою Ісуса, і ніколи там плакати не будеш. Алілуя! Це наш Господь. І віра сьогодні поведе туди, до самого Господа, через Голгофу, до Ісуса Христа. Друзі, я бажаю всім такої віри живої, такої віри, яка дивувала Господа, який був на землі. Він дивувався віри того сотника. Ти, я недостойний, щоб ти війшов в мій дім. Слово тільки скажи, і слуга вже буде здоровий. О, я не знайшов і в Ізраїлі такої віри. Жінка Хананеянки, так само віра цієї жінки здивувала Господа. Але він сказав: іди, дочка твоя вже здорова. Ісус допоміг. Велика віра твоя. Хай Господь укріпить нашу віру. Хай Господь допоможе нам вірити Господу, іти до Нього і чекати від Нього милості. Євангелія Луки, 18 розділ, 7 і 8 текст. Чи ж Бог не захистить вибраних своїх, які голосять до Нього день і ніч? Да, моляться, просять. Чи Бог не захистить? Хоча і бореться до них, але кажу вам, Він незабаром подасть їм оборону. Повірте в це. Господь дасть відповідь. Сестри, брати, хто чекає? Дорогі матері, які моляться про своїх дітей. Дружини за чоловіків. Не опускайте руки. Не погоджуйтесь з тим, що ваш син помре наркоманом. Не погоджуйтесь, бо помре алкоголіком. Станьте в проломі сьогодні до Господа. Бог подасть оборону свою. Бог змінить ситуацію. Але ви ідіть до Нього своєю вірою. Та син людський, як прийде, чи знайде на землі віру. Хай Господь допоможе, хай Бог укріпить. Пам'ятати, Ісус має час для нас. Ідіть в молитовну кімнату, закрийте двері, скажіть все Ісусові. Ця віра, дорогі брати і сестри, нехай дасть нам зробити правильне рішення іти до Ісуса своїми проблемами. Хай Господь дасть таку особливу віру, яка кличе нас до перемін. Ту віру, яка сьогодні, вона просто дає нам іти до Ісуса і Йому все розказати. І Господь допоможе. Давайте піднімемося. Час наш вичерпався. Ми йдемо до молитви. Хай Господь укріпить кожного. Хай Господь благословить. Хто хотів би сьогодні щось отримати від Господа, чи подякувати просто Бога, будь ласка, ви можете сказати, можете заявити.